Добрий вечір. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Далі у випуску ви побачите. 412 листів з побажаннями до Святого Миколая написали діти з Миколаєва та Житомира. 9-й фестиваль науки «Молодіжна хвиля» відбувся в університеті Сухомлинського. Акцію по втіленню у життя дитячих мрій ініціювала Валентина Ткаченко, голова благодійного фонду «Доброта та довіра». Це родина Малюженків. Сергій та Юлія виховують трьох доньок. Старша – 12-річна Наталя з інвалідністю. Наймолодша – 2-річна Анна поки не вміє писати. Тому від імені всіх дівчат листа Святому Миколаю писала 8-річна Аліна. Наташа попросила колонку, Анюта попросила планшет, тому що їй завжди якісь телефони хочеться потрогати, поклацати. І ми вирішили написати листа і попросити іграшковий планшет. А я голограмку-портфельчик, ну, рюкзачок. Юлія Малюженко розповідає, другий рік поспіль їх родина бере участь в акціях, які влаштовує Валентина Ткаченко. Минулого року побажання дівчат виконали з точністю. Ви знаєте, це дуже важливо, тому що і для дітей, і от таке соціальне, і розвиток, і підтримка. Я їх трошки направляла, допомагала скласти власний лист, ну, щоб поменше помилок було, ну, і підтримувала їх у виборі тих подарунків, які вони хотіли. Старша дівчинка у нас отримала портфель, молодша у нас отримала дитячий планшет. І самая взрослая девочка, очень сложная, она у нас заказала колонку музыкальную. Цьогорічна акція «Свято під Різдво» шоста. Вперше в ній беруть участь не тільки миколаївські діти, а й вихованці інтернату з Житомира. 337 листів з побажаннями написали діти Миколаєва. Це сироти, діти з інвалідністю, з багатодітних, малозабезпечених родин, ті, хто втратив рідних на війні. Цього року діти. Вони настільки прості і дійсно є діти, які взагалі не бачили нові, якісні, класні іграшки. Дуже багато іграшок. Дійсно, це лего, лоли, це замки для принцес, це всілякі колонки USB, щоб слухати музику. Тому що це модно у молоді, це скейти, велосипед, ролики трохи є. В основному це іграшки. Два подарунки, розповідає Валентина Ткаченко, специфічні. Вони ж і найдорожчі. Тому виникло побоювання, чи брати листи з такими побажаннями. Це потрібно було родині, необхідно просто. Ми розуміли, що вони не зможуть відкрити збір, зібрати грошей. Це був масажний стіл. Так, це незвичний подарунок, але це життєво необхідний подарунок, тому що дитина з ДЦП. Також другий незвичний подарунок, який ми побоювались брати, це слуховий апарат. Багатодітна родина. Молодша не стоїть, не ходить, ледь сидить. Середня нормально все, а старша, їй 10 років, вона глуха. Тобто дитина не чула 10 років. Знайшлась людина, вони пішли до медтехніки, щоб перевірити, що апарат дійсно підходить, щоб відповідав всім критеріям, щоб на дитяче вушко підходив. Понад 20 подарунків цього року передали благодійники з Австрії. Катерина Зеніна родом з Миколаєва, зараз живе у Відні. Долучилася до акції, побачивши посилання на групу фонду у Фейсбуці. Розповіла близьким, приєдналися і вони. Жінку ми записали скайпом. Я спеціально нікого не підключала. Єдине, я розповіла своїй родині. І от вони мене підтримали. Кажуть, давай, ми теж можемо щось придбати. Давай нам посилання на сайт, подивимось. Потім я зробила пост у Фейсбуці, і дехто з близьких друзів тут, в Австрії, відгукнулися. Написали, що теж хочуть взяти участь. Хтось взяв одну дитину, хтось дві, а хтось сім. Так зібралась велика посилка. Миколаєві папа сказав, що без проблем забере її та передасть Валентині. Ось так, з двох подарунків стало більше 20. Станом на 14 грудня всі 337 миколаївських дітей та 75 житомирських охоплені благодійниками. Понад 70% подарунків вже на складі благодійного фонду. Особисто їх вручатимуть дітлахам 22 грудня в урочистій обстановці. Валентина Ткаченко говорить, заздалегідь просила не запаковувати подарунки, щоб діти одразу бачили, отримують саме те, про що мріяли. Марія Савицька, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся 9-й фестиваль науки «Молодіжна хвиля». В аудиторіях та коридорах механіко-математичного факультету розташовані локації, які представляють науковці. Учень Миколаївської школи номер 31 Мирослав Холматов сьогодні в ролі Ісака Ньютона. Хлопець розповідає про відкриття вченого. Ми бачимо білий світ, призму і розложення білого світу на цвіта радуги. Это своего рода дисфункция света. То есть разложение белого на цветные. Где мы можем видеть это в природе? Это элементарный дождь и радуга после дождя, где свет солнца выступает белым светом, капли выступают призмой, а радуга уже, как говорится, конечный результат при разложении света на цвета радуги. Олександр Клімкін – 11-класник економічного ліцею номер 2. Хлопець в образі Дмитра Менделєєва. Розповідає про захоплення науковця виробленням валіз та маловідомі факти про нього. Я хочу розповісти те, чого люди не знають, чого не чули і чого не пишуть у підручниках з хімії. Наприклад, Менделєєв був біологом, вивчав різноманітні рослини, знав практично всі з них. Їздив на конях. І насправді він присвятив своє життя не хімії, як всі вважають, а фізиці. Він був фізиком. Але викладав хімію. Ми приїхали подивитися свято фізики. Подобалось, що різні вчені, дуже сподобалось, і що нас так привітно зустріли. Хочу познайомитись з робототехнікою, бо мені це подобається. Відкрили фестиваль у актовій залі університету. Учасників нагородили відзнаками. Студент 3-го курсу механіко-математичного факультету Національного університету імені Василя Сухомлинського Олександр Толмачов отримав кубок міського голови за свою дослідницьку діяльність. Приклав дуже багато зусиль, щоб отримати це. Я ніколи не опускав руки, я завжди з гордо піднятою головою рухався вперед через важкі гради, та це вийшло в мене. Під час фестивалю працювало 14 наукових студій, а до участі у фестивалі зареєструвалось 350 учнів різних шкіл Миколаївщини. Взагалі, ми є проєктом відкритим, і мета нашого проєкту – пошук, розвиток, підтримка і супровід талановитої обдарованої молоді. Сьогодні ми хочемо, щоб школа стала школою радості для дітей, і щоб наші заходи стали поштовхом до зацікавлення дітей в майбутньому в наукових дослідженнях. 50 переможців фестивалю відвідають музей цікавої науки в Одесі. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві відбувся перший обласний тур 6-го всеукраїнського фестивалю народної хореографії імені Павла Вірського. На сцені виступили понад 300 танцюристів Миколаївщини. На сцені серце Анастасії Пирогової завойовує одразу двоє хлопців. Аби передати настрій танцю, солістка номеру спілкувалася з попередніми виконавицями ролі та передивлялася архівні відео народного ансамблю танцю «Суднобудівник». Хореографією дівчина займається з 8 років. Зараз 19-річна Анастасія – студентка коледжу культури. Знаєте, коли ти займаєшся цим і віддаєш себе цьому, ніколи ти не будеш повністю задоволеним своїм виступом. Завжди є до чого прагнути і є що напрацьовувати. Танці – це просто все життя я цьому присвячую. І, звичайно, хочеться ще більше досягти, ще більше працювати. Ну, взагалі, воно того варте. Загалом вихованці колективу «Суднобудівник» виступають з 4 номерами, серед них танець моряків. За проходженням наступний тур змагаються 22 колективи з Миколаєва та області. Поліна Вальпа займається танцями з 3 років. Зараз представляє колектив «Джерельце». Готувалась 5 місяців, каже, на відбірковому. Оцінюють і зовнішній вигляд танцюристів. Розповідає про своє вбрання. Це гуцульський костюм.
Коли ми його міряли, нам він не дуже подобався, але коли ми перший раз танцювали, то ми зрозуміли, що він дуже вільний та можна добре танцювати. Виступають учасники фестивалю в різних вікових категоріях. Номінацій також декілька. Вікові категорії розподіляються до 16 років і понад 16 років. Де один це у нас місто Миколаїв, тобто міські колективи. Є F і в F1 – це сільські колективи, номінація M – це малі форми, номінація OO1 – це стилізація українського народного танцю. Суддівську колегію очолив заслужений діяч мистецтв України Юрій Саакянц. По всій країні майже перші відбіркові тури вже відбулись. В Херсоні, в Одесі, на Західній Україні. Рівень, який я тут побачив, на прикладі кількох колективів, він дуже високий. Ми будемо кожен виступ оцінювати за 10-бальною системою. Але завжди Миколаївщина славилась зірцевими колективами. Суднобудівник був сильним колективом завжди. Його вважали одним з кращих в Україні. Загалом, те, що бачу, рівень дуже високий. Фестиваль імені Павла Вірського організовують раз на 3 роки за підтримки Міністерства культури та Національної хореографічної спілки України. Наступний регіональний етап відбудеться в Одесі в травні. Фінал фестивалю традиційно в Києві в листопаді-грудні 2020-го. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Я бажаю вам вдалих вихідних. До зустрічі в ефірі.